Мої вітання усім, хто любить вишивати. Зараз я вишиваю собі сорочку і хотіла б з вами поділитися тим, як я готую нитки муліне до вишивки. Цього я навчилася, вишиваючи гладдю. Спершу відмотую бажану довжину нитки, не дуже довгу, щоб вона не пухнастилася, і зав'язую вузлик. Вузлик мені вказуватиме, який кінець нитки заправляти в ушко голки. Якщо я не буду слідкувати за цим, то в кінці вишивка не матиме такого шовкового блиску. Так як одна нитка скручена з кількох тонших, дуже важливо оту крутку вкладати в одному напрямку. Тоді вийдуть шовкові красиві стіпки. Відрізаю одну нитку під вузликом і щойно відрізаний кінчик заправляю у вушко голки. Решту мотка акуратно складаю в коробку. Цю закріпку я також навчилася робити, вишиваючи гладдю. Роблю манюній стібок і потім проколюю його голкою, роблячи ще один стібок. Щоб нитка лягала рівно на тканину, я не вишиваю в два проколи. Тобто, одним рухом я виводжу голку на лице, іншим на виворіть. Також важливо не затягувати сильно стіпки. Якщо клітинки основи деформувалися, зробилися дірочки, то в кінці тканина буде морщитися. При завершенні роботи я ховаю хвостик під уже вишитим елементом. Місця там є досить, щоб акуратно це зробити.
Щиро дякую вам за увагу. Сподіваюся, відео буде вам корисним. Бажаю вам мирного неба і хай Бог береже Україну та всіх, хто її захищає.